Цікавий школі музики предмет, його інакше називають співи. На них усі любили, не секрет, учити те, що вдома не довчили. Але одного разу на урок нам привели чарівну ученицю, а ми ходили з нею у садок. На жаль, бувало, смикав за косицю. Почуття, ніби у кільці колючих словесних буревіїв. Та нарешті ось пострічались ми, як не дивно, на уроці співів. Наші почуття, ніби у кільці колючих словесних буревіїв.